7 на годинниках говоримо про перші новини цієї середи. У студії Тетяна Будь. Вітаю вас. На сході цієї ночі загинули двоє військових, ще шестеро отримало поранення. За минулу добу бойовики 32 рази обстріляли наші позиції. На Луганському напрямку окупанти зі 120-мм мінометів гатили на підступах до Травневого, а зі стрілецької зброї біля станиці Луганської. На Донецькому напрямку противник з БМП та кулеметів обстрілював наших захисників біля Гнутового, з великокаліберних мінометів і гранатометів біля Новотроїцького, Лебединської шахти Бутівка. А з піхотного озброєння агресор обстрілював позиції Селето біля Верхньоторецького та Старогнатівки. Понад 100 будівель пошкоджені в Новолуганському внаслідок артобстрілу бойовиків, заявили в поліції Донецької області. Другу добу поліцейські допомагають людям ремонтувати помешкання, латати дахи та вікна. В селищі працює штаб обігріву, чергують бригади медиків. Світло відновили поки що лише частково. Я нагадаю, з вечора понеділка бойовики свідомо і прицільно били із градів по житлових кварталах селища Новолуганське на Світлодарській дозі. Окупанти випустили близько 4 десятків реактивних снарядів. Постраждало 8 людей, серед них жінки та діти. Наслідки ворожих атак бачила Ірина Баглаєва. Ось її репортаж із Новолуганського. Все загорілося, так світло так стало, і я от це секунда тіла. Не стримуючи сліз, Вероніка Іванівна згадує, як поряд з нею розірвався снаряд. За секунду до вибуху вона перечепилась, упала, і це врятувало її життя. Що ближче до околиці, з якої вже видно окуповану Горлівку, то більше руйнувань. Під вікнами будинків вирви з півметра. Після влучання ракет кілька будівель спалахнули. За чверть години тут уже були пожежники. Щоб вогонь не перекинувся на хати, доводилось гасити під обстрілами. Від осколків людей не захищали навіть стіни. Ну, снаряд як улупив, вон там, ще й торчить там. І посипали стекла. 40 ракет з граду по мирному селищу. Восьмеро жителів поранені. Та жертв могло бути значно більше. Від прямого влучання реактивного снаряду дах дитсадка рознесло на друзки. Слава Богу, забрали його, Савіка. Не слышу, а так испугались? Да. Ну, я не думав, вже були. Испугався? Да. А що вас вчора испугався? Ну, і коли вже дітей забрали, він вже упав. На садик мой. Там нет криши. Світлана з жахом дивиться на місце під вікном, де міг бути її онук. Життя і дітям, і вихователям врятував волонтерський концерт. Був праздник, його вчора раніше ми забрали. Вчора був утренник, коли нам волонтери приїжджали з подарками. Ще одну ракету російські найманці випустили прямо на шкільне подвір'я. Тепер тут жодного вцілілого скла. Білі цілі направлені по посілку. Воєнні стоять. Вот там, выше, там стоят военные. Здесь ничего нету. Из поселка никто не стрелял. Ни минометов, ничего. Кто расстрелял село? У Виктора Миколаевича жодных сумнівів. Вот воронка. Вот направление, откуда прилетело. Там дубовая роща. А населений пункт как? Горловка. Ще до початку обстрілу в соцмережах з окупованої Горлівки вже надсилали повідомлення для сусіднього Новолуганського. А інтернет? Горлуки. Уже у діб. Новоганка. Лови. Накривши градом Новолуганські, бойовики перекинули вогонь на Гладосове і Травневе. Били зі ствольної артилерії і випустили 200 снарядів. Ірина Бала, Андрій Костюк, Євген Малячук із Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Україна хоче домовитися про припинення вогню на свята. На цьому українська сторона наполягатиме під час сьогоднішніх переговорів тристоронньої контактної групи в Мінську. Про це повідомив представник України в робочій підгрупі з питань безпеки Євген Марчук. Водночас він вважає, що досягти перемир'я цього разу буде надзвичайно складно через рішення Росії відкликати своїх військових зі складу спільного центру контролю та координації. Генасамблея ООН схвалила оновлену резолюцію щодо дотримання прав людини в окупованому Криму. За проголосували 70 країн, проти 26, ще 76 утрималися. Цей документ підтверджує, що між Україною та Росією міжнародний збройний конфлікт і засуджує впровадження Москвою на півострові своїх законів і примусове переведення українців у російське громадянство. Сьогодні опівдні стане відомо, чи опиниться знову за ґратами Андрій Полтавець, харківський водій, який 2008 року на своєму позашляховику п'яний, на смерть збив шістьох людей. Покарання він відбув частково, а вийшовши з в'язниці, знову попався за кермом на підпитку.
Нетверезого водія патрульні зупинили в серпні. Це був Андрій Полтавець, який 9 років тому на своєму позашляховику збив насмерть 6 людей на трамвайній зупинці. Тоді він теж був під оковитою. Відсидівши 7,5 років, з 10 чоловік вийшов на волю умовно-достроково, але не мав права сідати за кермо. А ваша водительська? Ні. Вообще ні? Прокурор просить для полтавця 2 роки і 7 місяців в'язниці. Це невідбутий умовний термін плюс покарання за нове правопорушення. Вважаю за необхідне вкотре звернути увагу суду на зневажливе відношення обвинуваченого не тільки до покарання за попереднім вироком і закону, а й до людського життя, що знаходить своє підтвердження в самому факті керування підозрюваним у стані алкогольного сп'яніння. Полтавець з прокурором не сперечається, провину визнає. Пояснює, за кермо сів випадково. Ремонтував машину і вирішив покататися. Не заперечує, що намагався відкупитися від поліцейських. Предложив как-то вопрос решить. Если они отказались, соответственно, никакие суммы не предлагал, ни деньги, ничего не настаивал, ничего. Полтавець розкаявся, тому може бути амністований, вважає його захисник. Злочин, якому звинувачують полтавця, є злочином невеликої тяжкості. Прошу суд застосувати до полтавця Андрія Павловича закон України про амністію, звільнивши його від покарання. Прокуратура вважає, що у даному випадку закон про амністію не може бути застосованим. Стаття 9 закону про амністію говорить нам про те, що амністія не застосовується до осіб, які вчинили аналогічний злочин і не відбули за нього покарання. Чи залишиться Андрій Полтавець на волі, стане відомо сьогодні. Опівдні суддя оголосить вирок. Даніл Снісар, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Сотні фур застрягли на одеській трасі через снігові замети. Патрульні поліції повідомили, в напрямку райцентру стоять понад 800 автівок. На місці працюють патрульні, рятувальники та дорожні служби. Правоохоронці закликають інших водіїв та перевізників утриматися сьогодні від руху цією трасою і дати можливість розчистити магістраль. Снігопади паралізували рух автотранспорту також на Київщині, Вінниччині, Житомирщині, Черкащині та Кіровоградщині. У цих регіонах поліція організувала пункти допомоги людям. Найпроблемнішою областю залишається Київська. Там працює понад 60 екіпажів патрульної поліції. Загалом за вчорашній день на автошляхах країни сталося понад 1300 ДТП. Ситуація вже контрольована. Ми частково допустили рух. Нарядами патрульної поліції супроводжуємо, організовуємо колони з вантажного транспорту для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд через Київ. Тим часом в Києві дали старт новорічним гулянням. Напередодні на головній ялинці країни засвітили святкові вогні. Щодня новорічна красуня палатиме різними кольорами, а новорічної ночі засяє одразу всіма. Докладніше розкаже Катерина Сривкова. Ось такою вона була, коли її ще не зрубали, а такою стала після довгої і складної дороги до столиці. І ось яка вона тепер. 30-метрова новорічна красуня, уся у вогниках та ліхтариках. Велика, гарна, прекрасна, вся горить. 1000 ліхтариків з внутрішньою підсвіткою і майже 4 кілометри гірлянд. Ялинка не просто сяятиме, а щодня змінюватиме колір. Система дозволяє зробити 120 тисяч відтінків. Тому я думаю, що буде гарно. Сніжна погода створила справді новорічний настрій. Та організаторам це коштувало цілої доби безперервних прибирань. Ну, як завжди, пожар по плану, підготовка до свята. Бачите, я вже більше, за мною ялинка, але я вже її навіть не бачу, тому що переді мною грузовики, трактора, сніг. Ця ніч і весь день це більше 1800 тонн сніга тільки вивезено з наших локацій. І ще не кінець. Задіяні зараз на цих трьох локаціях це біля 1000 людей. Напередодні рівно о 19:00 Святий Миколай разом з мером Києва та першої леді країни засвітили вогні новорічного дерева. 5, 4, 3, 2, 1. Я від щирого серця вітаю вас із Днем Святого Миколая. І бажаю, щоб для кожного з вас ці свята пройшли в атмосфері тепла, добра і любові. Софійська площа була забита вщерть. Аби стати учасником свята, люди приїздили навіть з інших міст. Стефанія, наприклад, з Одеси.
Приехали специально на открытие новогодней елки. Вот приехали в Киев, новогоднее настроение появилось. Мы хотели, чтобы кожен відчув світло та радість, а усі наші відвідувачі насолодилися атмосферою Різдва. Новорічний ярмарок, яскраві атракціони та перша в Україні виставка світлових скульптур. Усе це наразі вже відкрито для гостей. Святкове містечко між двома дзвіницями працюватиме до 14 січня. Катерина Сривкова, Андрій Ярковой. Новини телеканал Інтер. Бажаємо вам приємного і легкого ранку. Побачимось рівно о 8.